Погляньте, який зараз буде класний тест. В ньому приймають участь акумулятор на 1,5 години від Шуріка фірми Розетик. Я його дротиняхами підключив, середній елемент. Підключив дровиняхами. Ну, дротиняхами. Ну, що цікаво, тут написано 2000 ампер-годин. Чому я взяв середній? Тому що я не пам'ятаю, біля якої, але біля плюсової чи мінусової клеми елемент завжди деградує швидше. Тому я взяв середній, у нього найкращий показник зазвичай. Цей шурик я використав десь 30 циклів. І 2 роки він у мене. Потім друга батарейка в цьому тесті. Новенька з Аврори за 50 гривень. Заявленою ємністю 1200 мАч. З розборки самокатів акумуляторна батарейка Samsung з отаким от маркуванням. Пишуть інтернети, що в неї ємність 2200, здається. І тут я цю вставив просто, щоб місце в тестері зайняти. Поставив бумажечку і підвів дротиняшечки. Третє у нас ось, як говорив, від Шуріка. Саме цікаве в тесті буде узнати іменно за цю третю батарейку від Шуріка, що вона нам зможе показати. Шурік повністю заряджений. Тут бачите, 96% показує. Зараз воно... тут ще треба фокус-моку зробити. Від'єднати його. Під'єднати знову. Загружається і переводимо в режим тест. Зараз він їх всі заряде до 100%, потім розряде до 0 і заряде назад до 100%. Виведе на дисплей результати. Результати. Авроровська батареєчка акумуляторна видала 1200 мАч. Другий слот Samsung БУшка. Майже 3000. І заряджається. І третій слот у нас РЗТК. Що в нас РЗТК зміг? На коробці написано 1,4. 1,5 написано на коробці. А фактично, що ми маємо? Фактично вона програє навіть на 20% авроровські. Взагалі шляпа повна. Одна беушна самсунговська, оця батареєчка, має таку саму ємність, як вся ця коробка. До нових відео. Підписуйтесь на канал.